Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 липня. Сьогодні у випуску. Адресні пільги на проїзд і газове питання – теми обласної колегії. Потужний ефект президентської підтримки – 117 мільйонів гривень дорожніх коштів залишаться на Сумщині. Робота за кордоном як приманка бізнесу на торгівлі людьми. Як не потрапити у цю пастку? Просвітницька конференція відбулася у Сумах. Пільговий проїзд у громадському транспорті. Складна ситуація з ПАТ «Сумигаз». Проблеми, пов'язані із газовим підприємством та його стосунками зі споживачами, обласна влада буде виносити на державний рівень. Такі теми розглянули сьогодні на засіданні обласної колегії. Колегія починається із нагородження. Очільник обласної державної адміністрації Микола Клочко вручає присвоєне указом президента звання і нагрудний знак заслуженого архітектора України Володимиру Бикову. Перше робоче питання – про пільговий проїзд у громадському транспорті. За словами директора Департаменту соціального захисту, нині в області право на такий проїзд мають 62 тисячі пільговиків і 208 тисяч пенсіонерів. З 2016 року компенсації з державного бюджету за їх перевезення в область не надходять. Виплати перевізникам здійснюються в рамках обласної програми, яка була розроблена, аби не допустити соціальної напруги. В той же час, зазначають у профільному департаменті, через відсутність чіткої державної політики щодо пільгових перевезень, потрібно замислитись про майбутнє. Перелік пільгових категорій визначити єдиним нормативним документом. Друге, вирішувати питання запровадження електронного квитка або пластикової картки для обліку пільгових пасажирів. Третє, здійснити компенсацію перевізникам вартості перевезень за принципом, хто встановлює пільгу, той і компенсує. В ході обговорення виникло питання обліку та персоніфікації пільговиків. Цим шляхом пішли в Тростянецький ОТГ, де основним видом громадського транспорту планують зробити муніципальний. Посилення адресності надання пільг у сфері перевезень та рівномірність доступу для них має бути пріоритетом для області, підсумовує губернатор. Стан газопостачання та облік природного газу – наступна тема. Винести її на розгляд раніше обіцяв заступник голови ОДА Вадим Акперов, після того, як ознайомився із непростими взаємовідносинами між ПАТ «Сумигаз» та споживачами. Наявність серйозних проблем підтверджують в обласному управлінні житлово-комунального господарства. Користуючись своїм монопольним становищем, постачальники газу змушують дрібних та середніх споживачів газу встановлювати такі обладнання за власні кошти. Зазначені пристрої дають змогу постачальникам здійснювати дистанційний облік використання газу і тим самим зменшувати власні витрати на працівників-контролерів і прикладати ці витрати на плечі своїх клієнтів-споживачів газу. Така політика унеможливлює стабільну роботу суб'єктів підприємської діяльності та може привести до їх збитковості, а місцями є зупинки таких підприємств, а як наслідок зменшення надходжень до відповідних бюджетів, зростання рівня безробіття. Ще одна проблема – відсутність перерахунку для 14 будинків у Сумах, яким «Сумигаз» раніше встановив плату за граничними нормами споживання. Але не в законний спосіб, як вирішили у НКРКП. Та рекомендувала газовому підприємству повернутися у законне поле. Ще раз наголошую, фінансово перерахунку жоден споживач, жоден будинок з того списку не отримав. Так, ПАТ «Сумигаз» взяв на себе зобов'язання здійснити перерахунки граничних норм. Ми це зробимо. Ми хотіли це зробити станом на 1.07, але відбувся електронний збій програми. Я впевнений, що у августі місяці всі повинні отримати рахунки вже з перерахунком. Якщо не буде знову збою, так? Ну, ми все для цього зробимо і будемо вже контролювати. Споживачі мають право встановлювати лічильники, в тому числі роторного типу, які є у реєстрі дозволених, зазначають в територіальному відділенні антимонопольного комітету. Дії газовиків оскаржують у судах. Ми вже відстояли у Харківському апеляційно-господарському суді. Залишилося лише відстояти у Верховному суді, і тоді вже можна говорити, напевно, про притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб, які наполегливо, вперто і незрозуміло не можуть погодитися на те, що їхня поведінка є неправомірною. У нас в Сумській області станом на сьогодні, на 2018 рік, немає жодного лічильника роторного типу. Ті, які проходять періодичну повірку, вони всі вибраковуються і замінюються на інші лічильники, які вигідні ПАТ «Сумигаз». Ситуацію навколо ПАТ «Сумигаз» просять прокоментувати також представника НКРКП в Сумській області. На жаль, мені сьогодні
Дивно, що в нас склалася така ситуація от між Сумигазом, що вони у нас у всьому винні. Мабуть, вони мало говорять про щось, скоріше всього. Ну, у мене таке складається враження. Або вам не дають говорити. Такі випадки із споживачами, ну, вже 2 роки, то вже би пішли на якісь уступки і, можливо, включили. Але ж не забувайте про ті заходи безпеки. Це газ. Я звернувся б до всіх, що це газ. Керівництво області закликає газовиків все ж повернутися у законне поле і знайти спільну мову зі споживачами. Разом з тим, зазначає керівник апарату ОДА, вже є домовленість про візит керівництва НКРКП до Сумської області. В країні змінився склад НКРКП, голова. Є голова, є 4 члени. Один з них – це Фармагей Олександр Леонідович. Ми з ним домовились про те, що в серпні місяці він приїде в Сумську область. І для того, щоб особисто поспілкуватися і по проблемним питанням, і по роботі і Сумигаза, і по роботі самого територіального підрозділу НКРЕКП. Обласна державна адміністрація сьогодні однозначно на боці споживачів, і з новим складом НКРЕКП ми відпрацюємо це питання. Я наголошую на тому, що питання не закрите для дискусії, і ми обов'язково до нього повернемось. І в серпні місяці, коли буде представник НКРЕ тут, на Сумщині обов'язково Дмитро Олексійович і Сергій Сергійович запросіть пана Пархамчука і всіх, хто зацікавлений в цій зустрічі, для того, щоб всі проблемні питання вони для себе з'ясували. Оголосили під час колегії про кадрові зміни. Так, головою Недригалівської районної держадміністрації призначено Сергія Панченка. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. $117 мільйонів дорожніх коштів залишаться на Сумщині. Таке рішення президента України озвучили на колегії керівники Сумської облдержадміністрації та Сумської обласної ради, які мали окрему зустріч з головою держави. Нагадаємо, що згідно постанови уряду, кошти, які мали піти на ремонт ділянки траси Київ-Суми-Юнаківка, планувалося перерозподілити на інші області. Через наміри уряду скоротити фінансування ремонту обласної ділянки траси Київ-Суми-Юнаківка 11 липня була скликана позачергова сесія обласної ради. Депутати прийняли звернення до керівництва держави із проханням залишити кошти на Сумщині. Пояснили, що області чітко виконали свої зобов'язання, оголосили тендер, який був заблокований недобросовісним учасником. Тоді ж на сесії голова обласної ради заявив, що разом із очільником Сумської ОДА поїдуть на прийом до президента. Нині звітують про результати зустрічі. Він сказав, що я в обіду сумчан не дам і не підпишу цей документ. Ясно, він нам сказав з Миколою Олексійовичем. Так що думаємо, що все буде нормально, що нас почули, що недаром ми зібрали позачергову сесію. Ну, будемо сподіватися, що буде все нормально. За словами голови ОДА, невирішеною ще залишається проблема блокування тендерних процедур однією з компаній. Але це питання обласна влада вирішуватиме спільно із службою автомобільних доріг та Національною поліцією. Я думаю, що ми зробимо все так, щоб ці роботи, те, що доручив президент, були зроблені в цьому році на цій ділянці. І не лише на цій ділянці, а по тих, Іван Петрович, 10 або 12 тендерах, де знову-таки нам вони були заблоковані внаслідок такої недобросовісної конкуренції, коли подаються відомості, які не відповідають дійсності. Жорстоко побили та відібрали мобільний телефон. Такою виявилася помста матері колишньому бойфренду своєї доньки. 35-річна жінка влаштувала групову розправу над 19-річним юнаком, якого запідозрила у зґвалтуванні доньки. Разом з подругою та 2 чоловіками Соломієць посадили молодика в автомобіль та вивезли на околицю міста, де вчинили самосуд. Детальніше дивіться далі. Подія сталася в 6-й. Про жорстоке побиття та пограбування 19-річного хлопця до поліції повідомили медики, куди був доставлений потерпілий. За словами юнака, жорстоку розправу над ним вчинила мати його колишньої дівчини, її подруга та 2 невідомих чоловіків.
Отримавши повідомлення про побиття та пограбування 19-річного мешканця Шостки, наші співробітники одразу розшукали підозрюваних жінок. Вони спочатку заперечували своє знайомство зі спільниками, проте пізніше зізналися, що один з них мешкає в одному з сіл Глухівського району. Житими оперативно-пошуковими заходами нинішнє місце мешкання цього чоловіка вдалося встановити, а пізніше і затримати. Жінка розповідає, вирішила помститися хлопцю за свою 17-річну доньку, з якою він кілька років тому зустрічався та зґвалтував. Дізнавшись про інцидент нещодавно, вирішила покарати кривдника, взявши у помічники свою подругу. Я конкретно у нього спрашивала, що ти зробив з моїм дитином. Ось такі у мене були іменно фрази. Зачем ти це зробив? Я тебе просила, не трогай моєго дитина. Просила, я тебе об'ясняла, чим це чревато. Я ее не трогал. И тут была такая фраза, как он сказал. А я там не один, их было много. Вот так еще, вот на этом фоне, честно, меня еще больше зора забрала. Сам потерпілий хлопець відкидає ці звинувачення матері колишньої дівчини. Тим часом правоохоронці затримали одного із чоловіків, який безпосередньо брав участь у розправі. Іншого розшукують. Я подошел, поинтересовался у девушек, ну, на самом деле так, они говорят, что да. Ну, я дал ему по лицу возле ЗАГСа там. Потом посадили его в машину, отвезли за там в гараже куда-то. Ну там еще подошел, ну когда он уже сказал, что да, ну такое было, ну я ему там еще три раза ударил, все. Сел потом в машину. Все, мы там посадились уже, поехали обратно. У поліції відкрили кримінальне впровадження за двома статтями. Незаконне позбавлення волі чи викрадення людини та грабіж. За матеріалами Нацполіції АТВ. Польща, Чехія, Литва і не тільки. За кордонами рідної держави працюють від 2,5 до 4 мільйонів українців. Серед причин масової трудової міграції – низькі заробітні плати та неможливість влаштуватися на роботу через закриття промислових підприємств. Ситуація типова і для Сум. Тему дослідила Тетяна Мостіпан. Начальник конструкторсько-технологічного відділу, а згодом головний механік Володимир Васильович пропрацював на Сумському науково-виробничому об'єднанні 43 роки. Працюють молодіж по западним странам на фурах. Мої механіки працюють. Ну, жалко, звісно. Хотілося б, щоб тут все було. У пошуках кращої роботи українці виїжджають за кордон. Рахунок заробітчан іде на тисячі, говорять сумчани. Ставлення до цих процесів у людей неоднозначне. Хтось називає непатріотичним кроком, а хтось вважає це єдиним виходом, аби елементарно вижити і прогодувати сім'ю. Я працював на Фрунзе. Не буду говорити, який цех. Не буду говорити, яка там бригада і так далі, і тому подобне. Я відпрацював півтора року, я відучився в ПТУ во второй бурсі, ну, условно бурсі. Відпрацював там свої півтора року. Ушов я туди за тим, що мені нічим просто було платити за квартиру. Я працюю в Польщі і катаюсь місяць на місяць. У мене і дочка, і внучка у Польщі, вже год вони там. Чому туди поїхали? Чому в Україну? Тому що нема роботи. Подивіться, стоїть. Дочка тут робила на заводі, в рентген-лабораторії. Її закрили. Її дочці 42 роки. Далі ж треба робити десь. Таке економічне становище, тому що люди, мабуть, недостатньо патріоти. Думаю, так. Ну, взагалі, я... От, на моєму прикладі, я шукаю роботу... Тут. Можливо, людей не затримує тут нічого, немає родини, кожного свої моральні цінності. Нету робочих місць нових, закриваються ті, що були старі. Малий бізнес не розвивається, взагалі його душать. Ну, що там? Порошенко форева. Дії чинної влади позбавляють українців можливості працювати і заробляти у себе на батьківщині, говорить депутат Сумської обласної ради Олександр Стрельченко. Ми, сумчані, завжди гордились нашим машиностроїтельним об'єднанням. Його знають не тільки на території України, але й во всьому світі. А що відбувається сьогодні? А сьогодні люди кожен день звільняються з цього підприємства, залишаються без роботи, без заробітної плати, без надіжди.
на будущее. При нынешней власти наши градообразующие предприятия закрываются практически каждый месяц. И у жителей нашей области для того, чтобы выжить, не остается другого выбора, как ехать на заработки за границу. Із країни виїжджає молодь і спеціалісти працездатного віку. Аби зупинити масове заробітчанство, Україні необхідні швидкі, але чітко сплановані кроки влади по збереженню економіки. В першу чергу потрібна законна, повна перезагрузка влади. Влади, яка зможе підняти економіку, відновити промисловість, допомогти аграріям. Для цього потрібно, в першу чергу, повернути мир в країні, вдвоє знизити тарифи, создать рабочие места, создать нормальные условия для ведения бизнеса, разработать программу для молодежи, чтобы она оставалась и не уезжала. Все эти предложения были поданы в законопроектах в Верховной Раде, но, к большому сожалению, власть не спешит их рассматривать, потому что власти выгодно иметь нищих и голодных украинцев для того, чтобы на следующих выборах купить голоса за бесценок. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Ті наші співвітчизники, які шукають кращої долі за кордоном, часто потрапляють у скрутні обставини, піддавшись на спокусливі пропозиції вигідної роботи від псевдороботодавців. Проблема набуває все більшого поширення. Відтак, до Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми, який відзначається 30 липня, в обласному центрі відбулась просвітницька конференція. Подробиці знає Марина Карпенко. Проблема торгівлі людьми визнана в Україні надзвичайно актуальною. У зв'язку із складною економічною ситуацією, щороку жертвами псевдороботодавців стають сотні українців, які шукають кращої долі за кордоном. Такий день був встановлений в 2014 році, і саме з того часу відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Останнім часом на устах. Взагалі, ці слова з'явилися частіше. Це ганебне явище, воно і раніше було, але дуже актуального значення воно набуває саме в цей період. В зв'язку з тяжкою економічною ситуацією, політичною ситуацією. Збираючись на роботу за кордон, більшість людей навіть не припускають, в якій ситуації можуть опинитися. Ми стикалися з тим, що учасники антитерористичної операції потрапляють саме в такій ситуації. Тому ми хочемо донести нашим громадянам про те, що взагалі таке явище існує, про те, що треба бути обережними і не потрапляти в ситуацію, коли вас можуть забрати документи, коли вас утримують насильно. На Сумщині 22 особи офіційно мають статус постраждалого від торгівлі людьми. Найбільше, говорять посадовці, зафіксовано випадків торгівлі чоловіками з метою їх трудової експлуатації в різних країнах. В цьому році 4 особи, і це чоловіки. Не думайте, що це жінки, які є слабкими. Це чоловіки, це сильна стать, вроді би, але саме вони потрапили в таку ситуацію, тому що вони працювали за кордоном, і там їх утримували насильно. І ще один є такий фактор, коли людину змушують скоювати злочин. От одна особа в нас саме така, яка засуджена в Росії за перевезення наркотичних речовин. Людину змусили скоїти цей злочин, і зараз вона знаходиться засуджена на території іншої держави. Щоб підвищити рівень обізнаності громадян з проблемою торгівлі людьми, у Сумах 30 липня відбудеться просвітницька акція. Квест, тематична фотовиставка і театральний перформанс від театру Нянькіних. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.